Вітаю в ефірі ЮА Житомир. Підсумковий випуск новин. В студії Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Попільнянському районі відкрили новий завод. Наші кореспонденти поспілкувалися зі срібним призером чемпіонату світу шашок серед спортсменів з інвалідністю. Новий завод із виробництва насіння кукурудзи для сільськогосподарських підприємств України відкрили в селі Почуйки Попільнянського району. У його будівництво компанія інвестувала 200 мільйонів доларів. Детальніше у сюжеті Володимира Шолдрука. Будемо вирощувати кукурудзу насінневу для цього заводу, адже ми маємо 200 гектарів поливних земель. От я думаю, що це дасть поштовх дійсно для того, щоб люди бачили, що на Україні можна робити прекрасні заводи. При наших можливостях, на нашій землі ми можемо семимильними шагами йти вперед. Байер з виробництва високоякісного насіння кукурудзи у Почуйках, Житомирська область, Україна. Думка така виникла в 2014 році, коли ми перший раз сіли з керівництвом Монсанто говорити, де взяти, знайти площадку. Я їм запропонував село Почуйки, кажу, прекрасна є територія, ферма тут старенька колись стояла. Давайте, кажу, якщо вас це влаштує, подивимося і побудуємо цей завод. Довго ми вели переговори, розмовляли, але в цілому знайшли спільну мову, підписали контракт в 2014 році. Почали будівництво в 2015-му, і на сьогоднішній день стоїть красень завод. Це перспектива села, це розвиток, це поштовх для інших компаній, які хочуть інвестувати в Україну. На будівництво цього підприємства було витрачено компанією 200 мільйонів доларів. Це сьогодні є здорова конкуренція, тому що відкриваються заводи, які між собою будуть конкурувати, і це завод, який буде виробляти гарну продукцію. Це сьогодні стоїть питання логістичного характеру, це дає можливість нам співпрацювати із вирощуванням насіння кукурудзи. Це буде покращення якості насіння взагалі в Україні в нас. Потужність підприємства виробництва 750 тисяч посівних одиниць насіння кукурудзи, або це 20 тисяч тонн. Це зовсім інші підходи сьогодні в системі агробізнесу з точки зору підготовки насінневого матеріалу і реалізації його на ринку не тільки України, а й далеко за її межами. Те нам, як контролюючому органу, основному Держпродспоживслужби Житомирської області, буде менше роботи з точки зору контролю, а більше роботи в тому, що ми будемо методично допомагати нарощувати всі позиції, починаючи з моменту формування насінного матеріалу до моменту його реалізації. Ще на стадії будівництва у 2016 році, коли ще Почуйки були окремою сільською радою, не було ще квітневої громади, було компанією «Рідон» побудовано нову амбулаторію сучасну, закуплено все обладнання, і вартість цього всього була 10 мільйонів. Є домовленість про закуплення станції очистки води для школи, працюємо над проєктом будівництва дитячого садка в селі Почуйки, вартість робіт 16 мільйонів. Вони йдуть на зустріч і обіцяють прийняти участь у співфінансуванні цього будівництва. Під цей завод ми розуміємо, що повинна бути розвинута інфраструктура. Починається з дня на день будівництво дороги Романовка-Почуйки, 4,5 кілометри, вартість робіт 19 мільйонів. Збудоване підприємство у Почуйках Попільнянського району є найбільшим не лише в Україні, але і в Європі. Воно забезпечуватиме 2,5 тисячі українських господарств високоякісним насінням кукурудзи, а також відправлятиме насіння кукурудзи за кордон. Соціальна складова у тому, що тут працюватиме на постійній основі 85 постійних працівників, а також 220 сезонних робітників. Крім того, до місцевого бюджету щорічно буде перераховуватися понад 3 мільйона гривень надходжень. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк, новини ЮА Житомир.
У Житомирі стартував проект «Інтелектуальна мережа. Шахові клуби у бібліотеках міста». І він відбувається вперше в рамках бюджету участі. Проект здійснюється комунальним закладом «Централізована бібліотечна система в Житомирі». Шахові клуби діятимуть у трьох бібліотеках міста і прийматимуть бажаючих з 9 до 18 години щодня. Це волонтери навчають дітей грі в шахи. Та чому ти прийшов сюди сьогодні? Ну, щоб навчитися грати в шахи, щоб корисно проводити час, розвивати свої математичні здібності. Мене колись навчив тато, і потім я сам трошки вчився, і щоб грати зі своїми ровесниками, можу. Чому ти сьогодні прийшла сюди? Тому що мені подобається грати в шахи, тому що вони розвивають розум. Яка фігура тобі більше подобається? Мені більше всього подобається король. Мені подобається грати в шахи, я хочу навчитися гарно в них грати. Мета – зробити так, щоб дозвілля і розвиток житомирян були змістовними. Бібліотека сьогодні на своїй платформі реалізовує дуже багато цікавих проєктів. Це і університет людей поважного віку, і табір книголюбів. І сьогодні родзинкою нашою стало, що ми відкриваємо шахові клуби на базі трьох бібліотек-філій нашої централізованої бібліотечної мережі. Це дасть, знову ж таки, привабливість бібліотек, що вони сьогодні відповідають європейським стандартам. Це європейський досвід зробити так, щоб люди приходили не тільки за книжкою, а приходили в бібліотеку як в освітній, інформаційний і культурний простір, багатофункціональний простір. Це Ілля Шпанарський. Він уже має шаховий розряд. Я прийшла взяти участь в сеансі одночасної гри. А шахами займається? Да. І хочу сказати, що це дуже цікавий проєкт. Він дуже потрібен нашому Житомиру. Дуже гарно, що бібліотеки зайнялись таким доброю справою і взяли на свій баланс, на своє утримання ці шахові співробітництва з шаховими школами. Діти і дорослі і можуть прийти і грати в шахи, розвивати свій інтелект. Це дуже потрібно для молодого покоління, так і для літніх людей, які можуть сюди прийти і можуть поіграти, і приємно, з користю. Кошторис проекту 427 460 гривень. На що вони підуть? Вони підуть на закупівлю обладнання, шахів, інвентаря і проведення 100 тисяч на проведення таких мероприємств. Шахові клуби діятимуть безкоштовно в трьох бібліотеках міста Житомира для всіх бажаючих незалежно від віку. Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини «Я Житомир». Наша кореспондентка Антоніна Туга зустрілася зі срібним призером чемпіонату світу шашок серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату – житомирянином Олександром Хонгальським. Змагання відбувалися у Польщі. Спортсмен розповів про свої враження від них, а також про те, чому став займатися шашками і завдяки кому зміг досягти успіху. Потужна група з Узбекистану. Молдавія, Поляція, Білорусь, Росія, Литва, Азербайджан, Україна. Мені було дуже важко. Я думав, що в мене не вийде. Але найбільше, коли я грав першу партію, то я мені не дуже добре зіграв. Я мав дуже, але, слава Богу, я правильно пішов, а суперник помилився, і мені вдалося не пугатися виграти. Мені вдалося вибувати друге місце. Є багато людей, які мені допомагають, але насамперед це моя жена Таня. Вона мої руки, мої ноги. Я почала Саші допомагати, так як він самостійно не може писати. Там потрібно вести хід партії, кожен хід треба записати, тому це роблю я. І якщо він не може якусь шашку передвинути, бо він буває дуже нервується, і пересуваю за нього я шашки в таких випадках. От, в цьому полягає моя допомога.
Ну і дуже переживаю теж. Ось тільки коли я почала їздити з Сашою на професійні чемпіонати, я зрозуміла, наскільки це складно. Це по 3-4 години потрібно сидіти, думати над кожним ходом, і це досить складна гра. Дійсно, основоположним принципом гри в шашки є ходити тільки вперед, і в житті це вміють робити далеко не всі. Шашки також характеризуються своєю демократичністю, де кожному надана рівна можливість вибитись в люди. Крім того, вони є відчайдушними бійцями. Це те, що ми можемо спостерігати на прикладі Олександра. Навіть в шашки йому насправді важко грати, тому що шашки потребують дрібної моторики. А враховуючи, що в нього складна форма ДЦП набута з дитинства, йому насправді це дуже важко робити. Коли я був маленький, то в мене на вулиці бігали дітки, бо я інвалід, і всі думали, що в мене щось не так головою, що я погано думаю. А мій брат показав мені, що таке шашки, і мені дуже сподобалося грати. Я тоді зрозумів, що я хочу, щоб всі знали, що я маю довести, що я найкращий. Він є дуже сильною особистістю, і він ніколи не опускає руки, він завжди в нього є якісь цілі, завжди в нього є якісь плани на майбутнє. 29 вересня буде проходити перший етап Кубку світу. І якраз дуже добре, що він буде відбуватися у Львові, де Олександр прийме свою участь. І насправді це будуть такі на цей сезон такі останні із важливих стартів сезону. У нього дуже цікаве життя, незважаючи на те, що йому дуже важко. Але він є великим оптимістом по життю. У Саші девіз по життю – мрій, дій і йди з Господом. Якщо ми всі, да, будемо брати приклад з таких людей, то життя стане набагато кращим в кожної людини. На цьому підсумковий випуск завершено. Якщо ви стали свідками подій, повідомляйте про них за номером телефону 41-33-90. Також слухайте новини на обласному радіо «Житомирська хвиля». Далі про погоду. За повідомленням синоптиків, 6 вересня у Житомирі та області очікується мінлива хмарність, можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі становитиме 11-16 градусів, вдень – 22-27. У Житомирі вночі температура повітря становитиме 14-16 градусів, вдень – 24-26 з позначкою плюс.